Подробиці самої подорожі дивіться в наступних випусках програми «Культурне меню». А ми продовжуємо новини. На Дніпропетровщині продовжується літо. В найближчі три дні погода суттєво не зміниться. Температура повітря в день коливатиметься від 27 до 33 градусів з позначкою «плюс». Вночі – 14-19. Дощів не очікується. Несуттєво знизиться температура 22-23 серпня, коли термометри сягнуть позначки 28 градусів у день і 10-15 вночі. На свято День Незалежності погода не підведе. Парасольки діставати не доведеться. Теплі речі також. Вересень, як прогнозують синоптики, не нагадає про осінь аж до третьої декади. Середня температура складатиме 15 градусів тепла. Не дивлячись на той заход холодного повітря, який у нас був там 11, 12, 13 з серпня на території України і Дніпропетровщини, зокрема, зайшло холодне повітря з півночі, і всі вже заговорили про початок осені, але це такі осінь просто нагадала про себе. Нічні температури, да, були більш притаманні в вересню місяцю, але в день ще тепло, і це все було недовго, і поки що буде літо.